хотілося поставити перше питання пані Камалі, але все ж таки звернувся до вас. Знаю, що зазвичай чоловіки вони якось так двояко це розуміють, або ж з однієї сторони підтримати дружину у їх мрії, бажаннях, або ж навпаки сказати ні, будь вдома. Яка ваша позиція? Моя позиція, що жінка – це повноцінний чоловік, і тому вона повинна себе вести як повноцінний чоловік, і треба підтримувати свого мужа, нежели наоборот. З чого вона розуміє, що ви її дуже кохаєте? Одним взглядом. Знаємо, що ви успішний чоловік, але от поняття, термін успішної жінки доволі, він так багато років, мені здається, різниця. У вашому розумінні успішна жінка – це? Це, яка могла собі приобрести чоловіка, який може перекрити її затрати. І тоді всі мрії збуваються, так, як кажуть. Класно. Пані Камаля, тоді звернувся до вас. Ви як почесний член журі і голова журі, ви обирали за певними критеріями. Які були найголовнішими для вас? Знаете, у меня до сих пор голова болит. У меня еще никогда так не болела ни на одном конкурсе голова. Потому что было очень сложно. Ну, когда ты сидишь на конкурсе мисс, оцениваешь красоту, скажем, девушки, да, интеллект тоже. Но в основном все-таки больше обращаешь внимание на фигуру, на красоту, на рост, на комплекцию, на все. А миссис, когда оцениваешь, здесь очень-очень сложно. Вот, например, мне проще было судить миссис мира, так как у нас есть критерии. Должна быть замужем, обязательно, не обязательно дети, но замужем. Вот, обязательно состоявшаяся женщина, обязательно значит, в социуме иметь вес, иметь свое дело, иметь свои устремления, быть полезной обществу, насколько она успешно оценивалась. И, естественно, первое, что было критерий, это еще красота, внешность, рост там, от 1,71 м до 1,80 см. Дефиле, артистизм и прочее. Там было немного легче. Здесь девушки от 25 лет до 45 лет, не обязательно быть замужем, не обязательно иметь детей. И очень сложно, потому что очень разноплановые, где-то, скажем, одни очень красавицы вот были, да, но на вопрос ответить не могли. Она должна сиять. Опять-таки, красота на первом плане. От, до речі, щодо краси, я хотів би вас запитати, чого коштує дівчатам краса, на вашу думку? Я маю на увазі, можливо, це теж ті ж дієти, вони відмовляються від спілкування, наприклад, із дітьми, але йдуть на дефіле. Ну, може бути таке. Да, по-разному буває. Все дуже індивідуально, кожен чоловік індивідуален, і в мірі своєї зайнятості, роботи, планує свої будні, вихідні. Ну, кому-то приходится жертвовать каким-то общением с детьми, больше видеть семью. Но, например, в моей практике я стараюсь так, у меня вот воскресенье – это семейный день, и мы посвящаем его запорам детям. Если даже получается, что работа какая-то, то есть выбираешь, ты компенсируешь какой-то день, полностью посвящаешь семье и детям. Пытаешься как-то построить такой график, чтобы никому не было обидно. Это очень тяжело. Где-то в какой-то ситуации они меня поддерживают, когда у меня много работы, они приходят ко мне там, на репетиции часто, на мероприятия.